Секс – це рідко лише про секс. Що він таке для тебе? Прийшли. Бажання. Бути бажаною. Свобода. Я не почувалася так після. Бред, чоловік, з яким ти надійно почуваєшся, не може бути тим, хто дарує тобі цю пригоду. Але про тебе Білі не згадувала. Може, для цього є причина. Хіба що ти думаєш, що в якомусь світі Бред міг би дати тобі абсолютно все? Де мої маленькі? Я кохаю свого чоловіка. І я поверну колишнє щастя. Та я не повинна думати про нього. У всьому сумніваюся. Усі питають себе, а що якби? Секс відстій. А романтичних стосунків не існує. Я думаю про нього. І часто. I keep a close watch on this heart of mine. Колись у моєму житті був час, коли я почувалася вільною. Я хочу дещо показати. I keep my eyes wide. І одного дня прокидаєшся геть іншою людиною. Та все одно ти питаєш себе, куди поділася та інша. I keep the answer. Але я можу знову це відчути. Щоразу, як заплющую очі, повертаюся в одну з тих ночей. Я відчуваю це. Це реальна річ. І це було про зовсім іншу мене. I walk the line. Така. Я скучила за цим, та частина мене зникла, але зараз вона пилає всередині мене. І ти думала, що я не кохатиму тебе через це? Ти з вогнем зараз греш. Я думаю, що ти насолоджуєшся. Ти маєш викинути сірники, Бреда. Не у мене не було такого шаленого досвіду, як у тебе. Я хочу мати все це з тобою. Намагався не думати про тебе 8 років. Кажи, що ніколи не думаєш про мене. То що будеш робити? Я не знаю.